Тепер моя здійснилась мрія, школяриком я став. Ми все літо готувались, дуже-дуже всі старались, щоб сподобатися вам, нашим першим вчителям. Ще маленьким зростом, дуже не зважайте, ми вас доженемо, тож надію майте. Ще колись дорослі будемо стояти, а чи нас тоді ви зможете впізнати? В школі неодмінно ми товаришів знайдемо. Ви, друзі, не хвилюйтесь, ми вас не відведемо. Тож радійте всі навколо, привітайте щиро нас. Здравствуй, наша рідна школа, нас прийняли в перший клас. Будьте всі до нас прихильні, Бен.